Кошти є, утім чекають висновків. Фонд соціального страхування готовий здійснити виплати сім'ям загиблих та постраждалим на пожежі у Косівській лікарні. На сьогоднішній день вже є висновок управління надзвичайних ситуацій щодо того, що був відкритий вогонь у приміщенні. Так, ще немає, на жаль, на сьогоднішній час висновку із Львівського хімічного заводу стосовно місту кисню у приміщенні. Як тільки буде акт у нас на руках, ми готові здійснювати всі виплати, які належать постраждалим особам. Сім'ї молодшої медсестри Світлани Біленчук, яка отримала 90% опіків тіла та 29 грудня померла в обласній клінічній лікарні, виплатять понад 300 тисяч гривень. Також оплатять усі чеки придбаних медикаментів для лікування Світлани, які надасть сім'я. А це близько 15 тисяч гривень. Її членам сім'ї буде виплачена одноразова допомога у розмірі 248 тисяч 100. Одноразова також буде надана утриманцям, так? Тобто, яка буде складати 20% прожиткових мінімумів у сумі 40 тисяч 620 гривень. Також у даної особи була на утриманні семилітня дитина, син, який буде мати виплату у розмірі 6073,77. І були батьки, які матимуть 25% від її середньомісячної заробітної плати, що буде дорівнювати 4049,17. Сім'ї медсестри Світлани Ватаманюк, яка отримала 60% опіків тіла та померла 14 січня у Київському опіковому центрі, також виплатять компенсацію. А ще фонд поверне родині кошти, витрачені на лікування та медикаменти. У потерпілої є чоловік, який прописаний за іншою адресою. І у випадку доведення місця проживання, спільного проживання, так, він буде отримує від нас одноразову допомогу на сім'ю, яка складе 248 тисяч 100. Щомісячні виплати також можуть отримати батьки загиблої. Лікареві-анестезіологу Михайлу Рабиняку, який отримав 20% опіків тіла та перебуває в обласній лікарні, компенсують кошти, витрачені на лікування. Йому будуть проведені виплати по чеках, що буде складати близько 50 тисяч гривень. І в разі надання йому групи, тобто встановленість якої втрати працездатності, він отримує відповідні виплати одноразову допомогу, яка буде залежати відповідно і від відсотку втрати працездатності, і отримуватиме щомісячні виплати, які теж будуть залежати від відсотку втрати працездатності. Окрім того, 14 січня відбулось засідання постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. На ньому вирішили спрямувати 250 тисяч гривень як субвенцію з обласного бюджету бюджетам територіальних громад для надання медичної допомоги постраждалим та сім'ям загиблих внаслідок пожежі у Косівській лікарні. Кошти направлені Косівській територіальній громаді 100 тисяч, бюджету Снятинської територіальної громади 50 тисяч, бюджету Куцької територіальної громади 50 тисяч і бюджету Рожнівської територіальної громади 50 тисяч. Також очільниця області звернулась до управління Держпраці з проханням пришвидшити розслідування, аби сім'ї загиблих могли отримати страхові виплати. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «Раї».